Трагедія у селі Берестяни Луцького району. Як стало відомо, сьогодні 52-річний чоловік із рушниці застрелив сина 28 років. Після цього чоловік повісився. Інформацію про смерть чоловіків підтвердили медики і поліція. Наразі вони працюють на місці події. Подробиці у наступних випусках новин. Поліція встановлює обставини трагедії, яка трапилась в одному із сіл Луцького району. Сьогодні до поліції звернулася жителька села Берестяне про те, що виявила у своєму ж будинку тіло свого 29-річного сина. На місці події працює слідчо-оперативна група. Виявлено також і тіло без ознак життя 52-річного мешканця цього ж будинку. Слідчі дії тривають, встановлюються обставини причини смерті обох чоловіків.